Розбитий фасад, вибиті вікна, зачинені фанерою. Ось такий нині вигляд нового корпусу «Охматдит» після російського удару. Але навіть в таких умовах більшість відділень дитячого центру змогли відновити роботу. Голову на мене. Ще. Отак. І отак. О. Це відділення дитячої реабілітації. Ось таким воно було після прильоту російської ракети. Проходить сюди. А такий вигляд у відділення зараз. Медики-самотужки привели тут все до ладу. Владислав, фізіотерапевт, проводить нам екскурсію. Ця частина приміщення зараз не робоча. Вона найбільше постраждала від вибухової хвилі. Можете зайти подивитися, світла немає, але тут осколки ще поставалися. Стеля пошкоджена, стіни пошкоджені, апаратура пошкоджена. А це частина відділення, яка вціліла. Чотирирічний Рома зараз на реабілітації. Він постійний пацієнт «Охматдиту». У Роми ДЦП і припиняти заняття по реабілітації йому не можна, бо він втрачає ті навики, яким навчився до того. Ми намагаємося зробити його більш самостійним, щоб у нього є брат-близнюк, щоб вони разом пішли в школу. Дуже хочеться. Фізіотерапевти кажуть, що їхнє відділення повноцінно почало працювати вже через тиждень після російського удару. Медики й самі не розраховували, що так швидко зможуть знову надавати допомогу дітям у стінах рідної лікарні. І потроху вже майже всі відділення повернулися, і ми зараз повернулися в той режим до влучання ракети. Це відділення хірургії новонароджених та недоношених дітей. Палати вже заповнені на 80%. Протягом місяця після російського удару лікарі госпіталізували як нових пацієнтів, так і тих, хто вже тут не вперше. Ми вже в Охматдиті зараз четвертий раз, якщо з приїздами. Ну, чоловік військовий, пропонували там в Германію перевестись, і все, я кажу, я не хочу. Ну, бо ми тут почали, і я тільки з ними хочу. Від початку до кінця. Дивлячись на ці руйнації, на другий день, на третій день, ми ніяк не могли прийти в себе і повірити, що це взагалі можливо, що це могло таке статися. І багато хто з колег, і всі ми думали, що дай Бог, щоб до зими ми почали тут щось робити. Деякі корпуси «Охматдиту» в аварійному стані, їх доведеться зносити та будувати нові. Повністю зруйновано відділення токсикології, де був єдиний в Україні дитячий діалізний центр. А це хірургічний корпус, тут більше не працюють операційні. Сильно пошкоджене також відділення трансплантації кісткового мозку. Навколо відновлення дитячої лікарні «Охматдит» нещодавно спалахнув скандал. Конкурс на ремонт будівлі після обстрілу виграв невідомий сумнівний підрядник, який пропонував провести роботи по завищеним цінам. Журналісти-розслідувачі проаналізували документи компанії-переможці та з'ясували, що її статутний капітал становить лише $120, а на балансі немає необхідної техніки. Ну, і це поставило вопрос перед руководством «Охматдита» размером на 300 миллионов гривен, хотя из предложений других фирм, которые подавались на этот конкурс, было очевидно, что работы можно выполнить в 1,5-2 раза дешевле. Конкурс проводив благодійний фонд «Охматдиту» на приватній платформі, а не через державний тендерний майданчик. В адміністрації лікарні пояснили, що хотіли таким чином заощадити час, бо відділення потрібно встигнути відремонтувати до холодів. Я вважаю, що ми зробили відкритий, прозорий тендер. Але якщо у суспільства є така вимога, що вони бачать це якось зробити по-іншому, будь ласка, пропонуйте. Масло у вогонь додало те, що гроші, які мав отримати сумнівний підрядник на ремонт лікарні, це переважно донати пересічних українців та бізнесу. Тільки за першу добу після трагедії українці зібрали близько 250 мільйонів гривень. Нині загальна сума зібраних коштів на відновлення «Охматдиту» вже перевищила 1,5 мільярда гривень. Після суспільного резонансу результати конкурсу скасували, а міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко пообіцяв оголосити новий тендер на реконструкцію «Охматдиту». Прийнято наступне рішення, що благодійний фонд перераховує ту суму коштів, яка зібрана після 8 числа, 8 липня, на рахунки «Охматдиту» безпосередньо на казначейський рахунок. Ми створюємо ревізійно-наглядову раду по використанню цих коштів і подальшого руху.
Нового підрядника планують обрати протягом кількох тижнів на держмайданчику для тендерів «Прозоро». Ремонт в лікарні хочуть розпочати якнайшвидше. Принаймні, встигнути до зими загерметизувати пошкоджені корпуси. Юлія Жукова, Андрій Шурін. Спеціально для Радіо Свобода.